Четвер, 18 лютого. В ефірі «Деталі» у студії Євген Коптєв. Вітаю вас. І сьогодні розкажемо про таке. Жителі Придніпровська по півгодини чекають на єдину маршрутку. Чому спізнюється транспорт? Яскрава подія у ботанічних садах. Там зацвіли рідкісні тропічні квіти. Чи встигнуть городяни помилуватися? Дніпропетровщина готова до вакцинації від коронавірусу. В регіоні створили 6 мобільних бригад та 66 стаціонарних пунктів щеплень. Про це в ефірі програми «Грані» розповів заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Олексій Григорук. Пункти, в яких вакцинуватимуть, розмістять у центрах первинної медико-санітарної допомоги. Також уже склали списки тих, хто першим отримає вакцину. Це медики, які працюють у ковідних базах області. Їх прищеплюватимуть мобільні бригади. Наразі 6 мобільних бригад. 3 з них будуть проводити вакцинацію Pfizer, а 3 – AstraZeneca. Якщо потрібно наращувати мощність чи кількість мобільних бригад, ми готові. У нас взагалі створено 37 мобільних бригад. Тобто, якщо вакцини буде поступати більше, ми будемо поповнювати. Понад 6 тисяч українців захворіли на коронавірус за добу. Це найбільший показник за останній місяць. На Дніпропетровщині занедужали 205 людей, тим часом 284 подолали ковід. Інфекцію виявили у 32 криворіжців, 23 кам'янчан, 12 жителів Нікополя та ще 12 Новомосковська. Крім того, нові випадки зареєстрували у 6 районах області. Найбільше у Петропавлівському та Синельниківському. Такі дані обладміністрації. Загалом в регіоні одужали понад 65,5 тисяч людей, а померло майже 2 тисячі. Тим часом у Дніпрі 158 жителів подолали недугу, а 104 захворіли. Про це повідомляють у міському департаменті охорони здоров'я. За їхніми даними, сьогодні у лікарнях перебувають 279 пацієнтів. За останню добу від коронавірусу померли 4 людини. На зупинці зо півгодини. Стільки жителі Придніпровська чекають єдину пряму маршрутку до центру Дніпра. Люди кажуть, раніше автобуси їздили що 10 хвилин. Та коли змінився перевізник, інтервал збільшився. Натомість у мерії запевняють, компанія тут ні до чого. Тож у чому річ, з'ясовувала Юлія Звягінцева. Майже 17 кілометрів – це протяжність 35-го маршруту. Пролягає він від Придніпровська до центру Дніпра. Пасажирі возять 5 автобусів. Сергій працює водієм уже 10 років. За кермом своєї 35-ї, каже, нещодавно. Запевняє, протягом дня та у години пік їздить з однаковими інтервалами. 15-20 хвилин. О 9-й ранку на зупинці 35-ї людей небагато. Вони мерзнуть та скаржаться, обіцяний інтервал водії витримують не завжди. Буває і 40 минут жду, буває 20 минут, кожен раз по-разному. Жду 20 минут, жду. Стоїш по холоду, не то морозяки. Чому так, люди лише здогадуються. Одні кажуть, погода підводить, інші впевнені, усе через нового перевізника. Раніше при старому перевозчику було 8, 10, 12 машин. Вмістимість була більша, а зараз вже мало і місця. Хуже автобуси стали. Там було більше посадочних місць, 60 чоловік поміщалося, а зараз 30 місць, около 30, і набиваються стоя, скотовоз, коротше говоря. Нового перевізника на цей маршрут обрали восени минулого року. Голова профспілки автомобілістів каже, відтоді почалися проблеми. Автобуси ламаються, автобуси старі, мають пробіги там вже під 2 мільйони кілометрів деякі, і вони не в змозі нормально забезпечити роботу маршруту. Аби змінити перевізника, люди створили петицію на сайті міської ради. Уже мають 245 голосів із 3 тисяч необхідних. Натомість у мерії кажуть, затримки стаються через морози та сніг. Техніка замерзає, тож доводиться знімати автобуси з маршруту. Кількість, скажімо так, сходів автобусів з маршруту, вона була дуже велика і резервних автобусів не вистачало. Зараз резервна техніка вже додана з інших маршрутів та навіть з інших міст. А керівник компанії-перевізника додає, цієї зими підводить не лише погода і техніка, а й люди. Нібито самі водії навмисне затягують інтервали між автобусами.
Эти водители были сняты уже с маршрута. Сейчас дополнительно водители проходят стажировку, так как на каждом маршруте водитель обязан пройти стажировку и будет заменить частично весь коллектив. Также добавлена дополнительная техника, и уже сегодня-завтра мы увеличим технику до 7-8 автобусов и сократим интервал в час пик. Повноцінно повернутися до інтервалу 10-15 хвилин обіцяють до наступного тижня. Юлія Звягинцева, Дар'я Попкова, Віталій Правдюк та Олександр Моренко. Деталі. Наїхав на пішоходів. На Метробудівській у Дніпрі під колеса автобуса потрапили дві жінки. Попередньо вони переходили дорогу зеброю. Обидві в реанімації лікарні Мечникова. У пенсіонерки важка черепно-мозкова травма та внутрішня кровотеча. В іншої жінки – численні переломи. Усі деталі події встановлює поліція. 1000 гривень за годину. У Дніпрі викрили два борделі – на вулиці Артеківській та проспекті Поля. У них, з'ясували правоохоронці, працювали 5 жінок. Вони опублікували оголошення про надання інтимних послуг в інтернеті. Щодня приймали по 5-7 клієнтів. У квартирах поліцейські знайшли мобільні телефони, чорнові записи та гроші. Заскоєний жінкам загрожує до 5 років за ґратами. Кулі, що пройшли крізь мозок, розтрощений череп, відірвані кінцівки та гангрена. Після важких військових травм наших бійців рятували у Мечникова. Тепер фото та плани проведених операцій зберуть в електронному атласі поранень. На сайті оприлюднять матеріали за всі роки війни на сході країни. Над збірником працювали понад рік. Генеральний директор лікарні Мечникова каже, це заслуга всієї команди медиків. На 7-му річниці початку війни ми обов'язково цей атлас зробимо інтерактивним. Кожен, хто захоче подивитися ці складні поранення, розібрати їх, зможе зайти в цей атлас в електронному виді і попрацювати. Атлас буде корисний для лікарів, і цивільних, і військових лікарів, для військових медиків, для парамедиків. Для істориків війни, а будуть і такі, і, звичайно, для самих бійців. Зробити щасливими якомога більше дітей. Олена Михедько з Донеччини вже виховує 8 хлопчиків і дівчаток. Зупинятися намірів немає, бо знає, що на її материнську любов ще чекають. Як створюють по-справжньому великі сім'ї – дивіться. Тут кожна дитина має свою щасливу історію про маму. Учить мене читати. Вона любить мене. Вона постійно робить все ради нас і купує нам все. Ми живемо в заботі, теплі. Та до того, як потрапили в родину Олени, ці хлопчики і дівчатка бачили справжні страхіття. Вони пам'ятають, як папа бив, як сестру, як втрачала сознання. Слава своїх біологічних батьків майже не пам'ятає. Рідна мати від нього відмовилась, тож опинився в інтернаті. Але одна зустріч назавжди змінила його життя. Я був в дитомі, і мама забрала мене туди. Тоді йому було 2,5 роки. Хлопчик постійно хворів. У нас як-то чудним образом само по собі зняли з нам діагноз бронхіальна астма, прекратилися у нас ці сипи всі. Олена каже, що допомогло лікування, але вирішальною стала материнська турбота. Головне – бути рядом і любити все. Остальне все приходить само. Олена сама виховує 8 дітей. 7 переїхали до неї з інтернатних закладів. Першу зустріч з кожним із них забути неможливо. Така тишина, вони поворачуються, дивляться на тебе, і потім різко піднімаються всі. І бігути з криком «мама». У родині, де панує любов, діти швидко змінюються. Маленька Лера вже читає мамі свою першу книжку, а Слава мріє стати музикантом. Чоловік, благодаря музиці, може себе самовиражати. І людям завжди подобається музика, це добре. Головне бажання Олени, щоб усі діти жили в сім'ях. Задля цього і було створено портал національного всиновлення сирітству «НІ». Завдяки проєкту фонду Ріната Ахметова у родини влаштували майже 10 тисяч хлопчиків і дівчаток. Ріната Леонідовича, лично йому, від нашого дитячого дому, хотілося б виразити огромну благодарність за підтримку. Це огромна робота і благодарність йому від нас.
За підтримки найвідомішого благодійника України було створено 41 дитячий будинок сімейного типу. Також фонд популяризує родинні форми виховання, організовує тренінги для усиновлювачів, опікується сотнями сімей в Україні, дарує дітям подарунки та сюрпризи. Цієї зими привітали 100 тисяч хлопчиків і дівчаток. От фонду Ріната Ахметова ми отримали ось цей вигвам. Дітям дуже подобалося, вони тепер там сидять днями напролет, грають. Наталія Пономаренко, Ростислав Сисоєв та Євген Якунін. Деталі. У Дніпрі вшанували героїв, які загинули в бою під Дебальцевим. Хвилина мовчання, військовий оркестр та покладання квітів. На алеї пам'яті біля обладміністрації зібралися жителі, побратими бійців, волонтери та чиновники. Згадали важливі для України дати. Битва за Дебальцеве тривала майже місяць. І саме 18 лютого 2015-го бої завершилися. Наші війська сплановано відійшли на визначені рубежі. От, і по цей час відповідно тримають ці рубежі оборони, от, для того, щоб не дати можливості просунутися російській агресії, російським терористам в подальшому глиб країни. Ну, я могла без завтра прийти, я просто приходжу. І я так іду, кладу гвоздички, і раптом мені хтось руку кладе на плече. Я повертаюся, жінка, і так мені тихенько каже: «Спасибі, це мій син». Атаки розпочалися після падіння Донецького аеропорту. Дебальцеве – це місто із залізничним вузлом, розташоване на перехресті двох автошляхів міжнародного значення. Ми втратили більше 150 військовослужбовців, да, близько 500 отримало поранення. Тому якби, це дуже визначна дата нашої трагедії. У нас дуже багато наших хлопців полягло і в Донецькому аеропорті, в Дебальцево, і в Іловайську. Втрат було б набагато менше, якби не розстрілювали швидкі. Це дуже великий жах. Всі події, які відбувалися, було б дуже ще добре для історії, якби кожен би учасник цих подій, він би написав свою історію і направив би в музей АТО. Переходили річку і провалилися під кригу. Поблизу села Кам'янка Апостолівського району чоловіка та жінку не витримав лід. Місцеві викликали рятувальників. Загиблих знайшли на відстані 10 метрів від берега. Аби дістати тіла, довелося прорубувати кригу сокирою. Через старі колії та мінливу погоду. У Дніпрі з початку лютого з рейок зійшло щонайменше 8 трамваїв. Адже третина шляхів несправні, кажуть комунальники. Поки що на проблемних ділянках роблять поточний ремонт, а з настанням тепла обіцяють влаштувати капітальний. Одну таку навпроти театру опери та балету відновлять уже сьогодні вночі. Виконуємо роботи, то, що найнеобхідніше. Значить, ремонт рейсових стиків, заміна рейсових рубок, це окремі елементи рельсів, там є куски, які там по 3-4 метри, по 2, в залежності від того, де є знос великий. Коли, виходить, міжкольове расстояние широке, воно має бути 1524, іноді із-за погодних условий, виходить, уширення пути, ми ставимо тяги. Також відремонтують колії на проспектах Гагаріна та Богдана Хмельницького, а капітально планують оновити 4,5 кілометрів шляхів та 15 переїздів. Кінська зірка, кавалерійська зоря та барбадоська лілія – усе це назви сортів гіпоаструмів, які розквітли у ботанічному саду Дніпра. Родичі звичних для нас пролісків і нарцисів із Південної Америки. А ось у Кривому Розі зачаровують своїм цвітінням азалії. Скільки коштує поринути у тропічну казку, знають наші журналісти. Яка красота. За вікном сніжить, а в ботанічному саду – літо. Тут розквітли понад 200 тропічних гіпераструмів. Відвідувачі приходять сюди за гарним настроєм і новими знімками. Вже надоїло тут холод, угрюмість, хочеться поскоріше сонечка, тепла, чуть весни. І недавно знала, що в нашому ботсаду скоро відкривається нова виставка цвітів. І от прийшла подивитися. Тепер в ленті Інстаграма буде мелькати не тільки сніг, але й цвіти. Квітка розміром з долоню, відтінки від насичено-червоного до лососевого чи блідорожевого. Біологи кажуть, експериментували кілька років, аби вивести оригінальні різновиди.
Схрещували гіперастроми у ботанічному саду останні 4 роки. Біологиня каже, ця квітка не рідкісна, проте поширені старі сорти. Вони здебільшого червоного кольору і майже без запаху, а виведені нові – різного забарвлення, аромату, а подекуди навіть з візерунком. Ми беремо, наприклад, з рожевої та переносимо на білу, з білої на рожеву. І тоді очікуємо результату. Він інколи буває зовсім не такий, на який ти розраховуєш. Керівництво ботанічного саду каже, нові сорти квітки продовжать досліджувати, а потім запатентують. Ці рослини є дійсно унікальними, і це наше власне досягнення. Ми вже зараз доводимо те, що вже є, до довершення. Потім буде патентування і далі буде реалізація. Відповідно, на цьому етапі нам дадуть вже, ми дамо вже і назву. Виставкою квітів можна буде помилуватися найближчі 2 тижні. Вхід безкоштовний. Тим часом у Кривому Розі вже кілька місяців цвітуть екзотичні азалії. А давай нюхай. Красиво, так? У Криворізькому ботанічному саду вирощують понад 80 сортів азалій. Щороку експозицію рожевих, білих та червоних квітів поповнюють новими видами. Та кажуть, у карантин відвідувачів значно поменшало. Ніколи ми в наше приміщення не дозволяємо бути багато одночасно людей, і маски, все це ми дотримуємося, але ж все рівно людей, звичайно, менше. Це момент, звичайно, дуже обмежує наші можливості якось так фінансово підтримувати себе в цей складний час. Тож із нетерпінням чекають на відвідувачів. Насолодитися різнобарв'ям азалій можна до квітня. А вже з травня у ботанічному саду розквітне бузок та японська сакура. Ціна квитка – 50 гривень. Марина Положай, Вероніка Лобанська, Ніколь Савченко, Євген Дрозд. Деталі. Понад сотня машин розчищають від снігу дороги Дніпропетровщини. На трасах регіону працюють із самого ранку, звітують в обладміністрації. Натомість метеорологи запевняють, вночі снігу не буде, очікують 16 градусів морозу, а от п'ятницю зустрінемо із сонцем. Температура в усій області коливатиметься від 7 до 10 градусів із позначкою мінус. І на цьому поки що все. Більше інформації, як завжди, ви знайдете і подивитесь на сайті 34.ua. На все добре!